Сьогодні вранці в Харкові продовжились масовані обстріли та бомбардування центральної частини міста. В результаті потрапляння ворожих ракет в адміністративні здання будівлі сталися обрушення їх, а також з послідуючим займанням та розповсюдженням пожеж. До місця події відразу було направлено рятувальників, загалом 21 одиниця техніки, а також 90 чоловік особового складу ДСНС. В результаті обрушень 4 особи загинуло, 9 осіб було травмовано. Рятувальниками з-під завалів було вилучено 10 постраждалих. Наразі проводяться роботи щодо ліквідації пожеж в цих будівлях. Не допущено розповсюдження полум'я на 7-поверхові житлові будинки, що розміщені впритул. Рятувальні роботи та ліквідація пожеж наразі тривають.